Олександру Ткачову тільки-но виповнилося 23 роки. Повістку він отримав на день народження 19 квітня. Від призову не тікав. Батько стверджує, син хотів служити та захищати. Добровольно, добровольно. Навіть ніяких... Я хотів його просити. Не ходи, синочка. Папа, пойду служу. Донецька область, прифронтовий район. Тут знають, що таке війна. Коли Сашка відправили під мирний Харків, зітхнули із полегшенням. Але вже за 4 дні юнак повернувся додому у труні. Уже син ваш труп, везем труп, груз 200 вже вам везем. Як може так, що могло случиться? 21-го призвали, 22-го був в часті. 24-го он на кресті погиб. Як так? За 2 суток погиб? Як можна? Не об'ясніть. Військові сказали самогубство. Олександр повісився на власному ремені. Знайомі здивовані. Мовляв, до армії молодик ішов у доброму гуморі і раптом зашморг. А накануні 24-го, он или, по-моему, 24-го позвонив, голос був уже угнетений. І він сказав, що почались гноблення по поводу нього. Після того, як він сказав, що він із Донбасу. Його назвали сепаратистом. Родичі кажуть, коли отримали тіло, вжахнулися. Сашко був увесь синій. Батько впевнений, то сліди побоїв. Візуально вбили. Весь беленький, а мошонка синя, розбита в насмерть. В кашу. Як так може бути? Там були садини, не багатослівні, але садин вистачає. Тобто нога синя, рука синя, голова повністю, один бок, як відбитий синій. Пах, його задниця, як будто вона відбита. Знаєте, як от... Синяк сплошний. Звідки синці? Родичам ніхто так і не пояснив. На похорон до рідного села Сашка приїхали представники місцевого військомату, але жодних деталей смерті не розкривають. Коментарі закінчено з похороном, ти чого розповідаєш? Імійте совість. А це частина, де загинув Олександр. На територію камери не пускають, бо режимний об'єкт. Але військові одразу погоджуються розповісти про останні дні строковика. Чоловік був замкнутий, на контакт не йшов. Мирослава, офіцер-психолог, піклується про новобранців. Каже, Сашко вже з першого вечора тримався тут відлюдником. Присутствувала постійно у нього навязчива ідея, що його може хтось обидеть, хтось може над ним надругатися з ребят, хтось може там як-то з ним, ну, як він говорить, плохо, говорив, плохо к нему отнестись. Підтверджують це й товариші. Тут не було старших або дідів. Усі строковики прибули в один день і почувалися на рівних. Вечером построєння, формі, ну, майка і труси. Він не розділся. Сидить на стулі, мовчить. Ну, ми підходимо, Саня, що таке, що таке? Говорить, підняв голову, говорить, а ви думаєте, я не знаю, що мене будуть бити. Ну, а з чого ти взяв? Ну, і все. І він мовчав просто. Аби заспокоїти солдата, командир забрав його до себе у кабінет. Там новобранець і спав перші 2 ночі. Кімната окрема. Ну, кабінет. І він там з командиром ночував, щоб менше у нього страху було. Офіцери запідозрили психічні розлади, але провести обстеження не встигли. Так як його вот это чувство страха не покидало, і він не йшов на контакт, було прийнято рішення відправити його в медроту для, ну, дальнейшого наблюдення. Він повісився на лісничній площадці. Він не лишав предсмертних записок, але у слідства немає сумнівів, це було самогубство. Помимо слідів удушення, механічної асфіксії, якихось тілесних повреждень обнаружено не було. Олександра ховали лише за 4 дні після смерті, та ще й після довгої дороги. У поліції припускають, те, що родичі прийняли за побої, насправді трупні плями. Та й про доведення до самогубства не йдеться. При опросі руководства воїнської частини, а також його сослуживців, якихось конфліктних ситуацій у нього не виникало. Останній призов до цієї частини – 80 юнаків. І абсолютно усі з Донбасу. Відтак називати Сашка сепаратистом або знущатися через його прописку було просто нікому. Всі Луганська, Донецька область, не могло ніяких бути оскорблень, нічого такого. Мені кажеться, або він ізначально був вже таким, або його хтось ще настроїв вдома. Може, друзі сказали, що там плохо, дідовщина. Олександр Ткаченко ще не встиг прийняти присягу, але поховали його все одно під залпи армійських гвинтівок. У військовій частині провели додаткові бесіди із новобранцями. Кажуть, бажаючих піти зі служби або перевестися немає. От лица командування, от лица всього лічного составу попросити їх прийняти наше соболезнування – це дуже велике горе для людей – потеряти сина.